Вітаю! В ефірі «Темадняна ЮА Чернігів» в студії Юлія Найда. Зніми навушники, поклади телефон у кишеню, переводи велосипед в руках, подивись наліво, направо, візьми дитину за руку. Саме такі знаки малювали чернігівські поліцейські та школярі на пішохідних переходах в Чернігові. А все це відбувалося в рамках всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід», яка стартувала 15 травня. Отже, сьогодні ми вирішили поговорити про те, що це, хто такий, по-перше, відповідальний пішохід, що це за акція і яку мету вона ставить перед собою, про те, як в наших чернігівських школах навчають учнів правилам дорожнього руху. І запросили поговорити про це ми сьогодні в студію Аліну Палуб, інспекторку зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Чернігівській області, Юлію Пашко, вчительку Чернігівської загальної школи номер 29, та її ученицю 8 класу Єлизавету Алпатову. Вітаю вас, пані. Добрий вечір. Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Саме зараз наш прямий ефір ви можете дивитися на нашій сторінці ЮА Чернігів, мережі Facebook, на каналі YouTube, і там можете залишати свої запитання або коментарі. Ми їх можемо озвучити для наших гостей протягом ефіру. Отже, пані Аліно, сьогодні ми будемо говорити про відповідальних пішоходів, взагалі про пішоходів. Але нагадайте, будь ласка, хто є учасниками дорожнього руху? Доброго вечора ще раз. Безпосередньо, якщо ми говоримо про учасників дорожнього руху, то якщо ми говоримо, що це є і транспортні засоби, і пішоходи, і велосипедисти, і, власне, ті, хто безпосередньо беруть участь у дорожньому русі. Це і погоничі тварин ті самі, да? Ну і, відповідності, і пішоходи. Це ті ж самі учасники дорожнього руху, які мають дотримуватися правил дорожнього руху. І саме акція, яка розпочалася 15 травня, акція «Відповідальний пішохід». Розкажіть про неї, будь ласка. Так, з 2019 року стартувало в Україні взагалі глобальний тиждень безпеки дорожнього руху. Він містить таку назву. І безпосередньо в рамках такого тижня, тобто тижня – це така неофіційна назва, він затягується взагалі на місяці, але в рамках взагалі такої глобальної акції в нас стартувала акція відповідно «Відповідальний пішохід», яка стартувала по всій Україні 15 травня цього року. І її мета? Її мета – привернути увагу і безпосередньо ще раз нагадати пішоходам, що вони ж являються безпосередньо учасниками дорожнього руху, і ще раз їм нагадати, що про їхні правила, про їхні обов'язки і про те, що вони мають безпосередньо бути уважними, їм нагадати про елементарні правила дорожнього руху і таку, так би сказати, культуру поводження на дорозі. Отже, в даній акції брали участь не лише поліцейські, але учні чернігівських шкіл. Які школи брали участь в даній так, акції? Так, звісно, до цієї акції ми вирішили долучити саме учнів певних загальноосвітніх шкіл міста Чернігова, так як вважаємо, що учні своїм прикладом показували, що вони являються самі учасниками дорожнього руху і показували молодшим своїм, можливо, одноліткам, безпосередньо своїм однокласникам, дорослим людям, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. В даній акції брали безпосередньо учні загальноосвітніх таких шкіл, як ліцей номер 15, школи номер 29 і безпосередньо гімназії номер 31. Це такі, ми, так би сказати, стартові школи взяли. Безпосередньо будемо заключати і домовлятися з іншими школами про участь у даній акції, тому що вона тільки стартувала. Але перед тим, як ми продовжимо нашу розмову про відповідальних пішоходів, пропоную зараз подивитися сюжет моїх колег з бюро новин нашого телеканалу. 11 дня, вулиця Козацька у Чернігові. Патрульні несуть трафарети, школярі вдягають жилети, рукавички і малюють перший знак. Я вважаю, що не можна переходити дорогу з телефоном, тому що машина може збити. Без телефона переходимо, ховаємо його в кишеню. Так, далі ми зараз перейдемо, намалюємо там що? Навушники. Людина, яка в навушниках, вона може не почути машину, яка їде.
Потім школярі намалювали знаки «Візьми дитину за руку», «Переводь велосипед у руках» та «Подивись наліво-направо». Саме ці 5 знаків були вибрані як такі, які заважають пішоходу і відволікають їх увагу. Практика вже до цього є в місті Києві, Одесі, Миколаєві, Івано-Франківську, Чернігові. Вона стартувала вперше в цьому році. Зазвичай люди супротив, стикаємося з тим, що люди говорять, що це ви тільки псуєте дорожнє покриття, тому подібне. Але це менше відсоток. Взагалі пішоходи реагують добре і, в принципі, особливо водії, тому що для водіїв величезна проблема – це проблемні пішоходи, тому водії тільки за і підтримують дуже цю акцію. Однозначно велосипед потрібно переводити через дорогу, не їхати, тому що водитель може не побачити. І водитель має розуміти, що пішохідний переход має збросити скорость, і пішохід має подивитися, а не вибігати під колеса. Такі надписи нанесли біля 15-го ліцею, 31-ї гімназії, 14-ї, 19-ї, 20-ї та 34-ї шкіл. Аліно, в сюжеті ви вже пояснили, чому саме такі знаки були обрані, щоб їх намалювати на покритті асфальтовому. А де саме малювали? Ми безпосередньо були вибрані саме місце концентрації, там, де визначено у нас місце найбільше концентрації дорожньо-транспортних пригод. Звичайно, ми вибирали такі місця, це ми малювали без учнів, відповідно, тобто такі аварійні ділянки, да? Там, де безпосередньо. А де саме, наприклад? Наприклад, ми брали це перехрестя проспекту Миру та вулиці Коцюбинську. До речі, там досить багато, тобто зупинка Градецький, там досить часто стається дорожньо-транспортний пригод. А з учнями де малювали? З учнями ми малювали біля навчальних закладів. Чому? Тому що безпосередньо там вони найчастіше переходять дорогу. І особливу увагу ми робили саме на нерегульованих пішохідних переходах, тобто які не обладнані спеціальними встановлювачами світлофорів. Ви сказали, що ця акція вона мала тривати тиждень, але вона розтягнеться на місяць або місяці. Ще на якихось пішохідних переходах з'являться такі знаки чи ні? Так, звичайно. Ми цю акцію будемо протягом року, взагалі цього року впроваджувати, але вирішили вже влітку призупинити її. Чому? Тому що діти роз'їжджаються на канікули, вони взагалі роз'їжджаються, тому ми вирішили це централізовано, знову ж таки, по всій Україні зробити на старту навчального року, саме осінь. А те, що ви малювали на асфальтовому покритті, ви з кимось погоджували, з мерією, наприклад? Так, дякую за запитання. Дійсно, звичайно, ми це погоджували, це питання. Ми поставили відповідні листи у відповідні установи, про це ми прописуємо. Так як патрульна поліція, ми самі, як співробітники патрульної поліції, маємо право це робити, але все-таки погоджували з відповідними службами, звичайно. Я запитала, тому що в сюжеті ви сказали, що хтось був невдоволений. Це пішоходи були невдоволені? Пішоходи, просто прохожі люди. Супротивом ми стикалися з тим, що люди говорять, боже, що ж ви ще зараз малюєте, краще зробіть тут лежачі поліцейські. А чому невдоволені люди, на вашу думку? Чому невдоволені люди? По-перше, це знову ж таки особистісна їхня думка, це їхня суб'єктивна думка. І для них те, що ми малюємо, це не створює. Тобто для них це абсолютно безрезультативно. От вони кажуть, краще ви поклали тут безпосередньо лежачі поліцейські, тобто спеціальне обладнання, яке змусить водія гальмувати. Так? Але річ у тому, що проблема ж не у водієві, а проблема в тому, що пішоходи дуже часто нехтують правилам дорожнього руху і не дивляться банально наліво, направо. І не знімають саме навушники, не кладуть телефон до кишені і їздять на велосипедах, безпосередньо не переводячи в руках. Тому тут проблема не водіїв, а саме ми привертаємо увагу пішоходів. Отже, в акції брали участь і учні, зокрема, учні 29-ї школи. Пані Юлія, це учні вашого класу безпосередньо брали участь. Запитання до вас, як ви дізналися, як ви, Єлизавета, дізналися про цю акцію? Нам розповів мій класний керівник про цю акцію. Мені було дуже цікаво до цього долучитись, зрозуміти, що я можу навчити дітей чомусь завдяки своєму власному опиту. І це було дуже цікаво. Добре. Ви дізналися від класного керівника. Так. Звідки класний керівник дізнався про цю акцію? Ліза вже сказала, що і Аліна говорила про те, що ми співпрацювали вже не один раз. Тобто Аліна вже не перший раз приходила до нас, це був і кібербулінг, і правила дорожнього руху. Тому, відповідно, така акція була просто логічною. Єлизавета, вас примушують до участі в таких акціях? Нам це пропонували, це зробити. Мені, звичайно, це було дуже цікаво, тому я долучилася. А це перша акція, в якій ви берете участь за участі також поліцейських? Ні, ми ще у вересні таку акцію проводили та переводили дітей через дорогу. Це було тільки без малювання, тільки переводили так. Дітей? Дітей – це першокласники? Так, перший, третій клас десь, так.
Тоді це ця співпраця, перші, восьмі класи. Як ви співпрацюєте? Дуже цікаво знайти спільну мову з дітьми. Дуже цікаво та приємно розуміти, коли ти тримаєш дитину за руку, що твої слова можуть якось вплинути на її подальшу долю, що ти можеш її застерегти від якихось аварій та неприємних наслідків. Пані Юлія, а скільки класів вашої школи взагалі бере участь у таких акціях, які стосуються правил дорожнього руху? Дякую за питання. Ну, в цілому у нас в вересні, жовтні та квітні, травні завжди кожного року відбуваються такі бесіди, такі практичні переходи регульованих та нерегульованих переходів. Тобто це покладається все на класного керівника, таких у нас уроків немає. Тобто ми пояснюємо, потім з дітьми ми це вже все робимо. От, тобто робить це кожен класний керівник, кожен клас. Ну, от, два роки. Це незважаючи восьмий, сьомий, шостий? Так, тобто старші водять менших. Це у нас два роки так з'явилася така традиція. Тобто ми беремо менших дітей і водимо їх, одягаємо на них такі жилетики і ведемо через перехід. А наскільки часто ви співпрацюєте з поліцейськими? Ну, десь роки два, десь так приблизно. А це регулярно чи ні? Чи як це відбувається? Раз на тиждень, раз на місяць. Можливо, я поясню трішечки в цьому плані. Річ в тому, що цього року ми взагалі дуже активізували роботу протягом 2018-2019. Чому? Тому що саме зараз дуже величезна робота покладена саме на ком'юніті полісі, на зв'язки з громадськістю. І саме, ну, якщо нагадаю ще раз і глядачам, у нас цього року стартували шкільні офіцери поліції проєкт. І безпосередньо, чому активізували роботу по школам, безпосередньо 29-й школі, це одна із шкіл, в якій систематично викладаються заняття. Шкільний офіцер, за яким закріплена ця школа, постійно веде систематику і відповідно до відповідності до програми «Школа і поліція» проводить ці заняття. А в рамках уже безпеки дорожнього руху заняття діточок проводять у супровіду поліцейських через пішохідні переходи, регульовані і нерегульовані. До речі, Юлія, ви згадали, що це традиція. Так, а все ж таки, як відбувається навчання, оця співпраця малечі з восьмикласниками? Ну, наприклад, у мене є в класі дитина, мама працює в першому класі. Тобто це дуже легко. Взяли цей клас, повели, все. А вони вивчають правила дорожнього руху окремо, а потім якось разом? Спочатку вони теоретично, потім практично ми це відпрацьовуємо. Тобто це і малечі цікаво, і старшим теж корисно. Тобто вони почули, але ще і практично це закріпили. Тобто це якби корисно вдвічі. Це вже в класі відбувається, а потім вони виходять на вулицю? Ні, вони відпрацьовують це вже на вулиці якраз. Тобто прослухали вони теоретично, ну, відповідно, потрібно ще і практикою це все закріпити. І тому... Як саме практика відбувається? Ми беремо дітей за руки, одягаємо на них жилети, щоб водії помічали, хто йде по дорозі. Ми їх водимо через дорогу у будь-яких місцях, де є світлофори, де нема, щоб вони розуміли та вміли вже переходити через дорогу, бо батьки ж не будуть кожного разу їх до школи водити. А як часто ви викладаєте правила дорожнього руху в школі? Взагалі розповідаю кожного місяця. Тобто це дуже багато дітей, які дітей живуть в Олександрівці, вони переходять дорогу. Тобто, ну, все ж таки бувають різні випадки, тому потрібно це все розповідати. Тому кожного місяця регулярно, можливо, навіть і більше, ніж кожного місяця. Ну, практично відпрацьовуємо завжди восени, завжди вже навесні. Ми продовжимо нашу розмову, але зараз я пропоную ще один сюжет. Моя колега Оксана Ільчук побувала сьогодні в 29-й школі, але спілкувалася вона не з восьмикласниками, спілкувалася вона з першокласниками. І от що вони їй розповіли. Треба переходити на зебрі або там, де є світлофор. Треба спочатку дивитися направо, сторону, а потім на ліве. І потім уже йти. Якщо немає ніякої машини або іншого, то можна переходити. Але якщо вона буде їхати, то краще подождати. А якщо поліція і в неї і вона дуже поспішає, обов'язково пропусти або скору помоч. Учні 1-го Б-класу Чернігівської школи номер 29 розповідають, які правила дорожнього руху знають. Кажуть, навчили їх цьому батьки, вчителька та поліцейські, які приходили на уроки. Вони нам розповідали правила дорожнього руху, показували нам автомобіль, розказували про дорожні знаки. Нам розказують,
пішохідні перехіди, підземні перехіди, велосипедні дорожки, що ми потрібно своїх батьків навчати. Вивчати правила дорожнього руху і правила поведінки на дорозі першачкам також допомагають восьмикласники. Що запам'ятали, розповідають учні 1-го Г. Перше правило – не можна перепоріжувати дорогу. Тільки на зелене можна переходити, на червоне не можна переходити, треба постояти. Нам казали, що на червоне світло не можна переходити, а на жовте треба приготуватися. А вже на зелене треба йти. Коли зелене світло, ми швидко переходимо. В наушниках не можна переходити на дорозі, в телефоні не можна смотреть, в телефоні, ну, грати на телефоні і приходити. Чому? Тому що машина може поїхати, а ви не побачите. Треба переходити дорогу тільки просто з пустими руками, а то якщо будеш розмовляти, не можеш не почути, як буде їхати машина. Учителька 1-го Г Людмила Бабич каже, першокласники із задоволенням навчаються від старших школярів. Нам дуже подобається. Першому класу маємо це дуже подобається. Навіть у нас вчора був квест для прощання з першим класом. І також 8-й цей клас у нас був на наших станціях стояв. Ви знаєте, дітям дуже сподобалось. Також вони зразу, а коли до нас 8-й клас прийде? Вони просто чекають вже на їх весь час. Отже, малечу навчають учителі, навчають поліцейські. Єлизавето, чому ви навчаєте? Яким правилам дорожнього руху ви вчите першачків? Взагалі, я розповідаю все, що знаю сама. Наприклад? Наприклад, що та коли треба переходити, куди треба дивитись, коли переходимо дорогу. Коли йдемо, можу помітити якийсь знак та сказати, що він означає. А малечу навчають хлопці і дівчата? Так, всі взагалом. А хтось клас відмовляється, каже, не буду. Ці, хто хочуть, ці завжди приходять та навчаються. Але у нас дружній клас, тому ми завжди це робимо всі разом. Тобто відмов в вашому класі немає? Ні. А в інших класах є? Не знаю щодо інших класів. Я взагалі не знаю, чи долучаються інші класи до такого, але впевнена щодо нашого. Наприклад, щодо того, чи бачите ви, коли ви з дітьми переходите і вчите їх на вулиці, на який знак треба переходити, на яке світло треба дивитися, чи спостерігаєте ви порушення правил дорожнього руху пішоходами? Якщо пішоходи йдуть якось неправильно, то завжди я кажу дітям, як краще робити та як повинно йти. Я показую цю помилку, розповідаю, в чому він зробив неправильно та показую, як краще зробити. А взагалі ви часто спостерігаєте порушення правил дорожнього руху саме пішоходами? Дуже часто, тому що хтось кудись поспішає, хтось завжди йде у телефоні та не помічає ні машин, нічого. І трапляються вже аварії. Таке ж саме запитання до учителя. Чи часто ви спостерігаєте порушення правил дорожнього руху саме пішоходами? Ну, загалом, я живу не дуже далеко біля школи, тому дорогу, в принципі, не дуже часто перехожу, але такі порушення, ну, деякі можу побачити. А взагалі, як ви, якщо споглядати з боку, то як ви можете оцінити співпрацю першокласників і восьмикласників ваших? Ну, по-перше, це корисно. І малечі, і старшим. Тобто, одна справа, коли просто розповідаю, а інша справа, коли це вони практично відпрацьовують. Тобто, те, що почули від мене, починають це ще розказувати меншим. Таким чином, самі у них очі горять. Тобто, можна я буду там прапорцем, можна я буду переводити через дорогу, можна я там буду те робити, можна я буду те робити. Тобто, емоційний контакт є. Так. Тобто, там потім і обнімаються, і на перерві там махають руками один одному. Тобто, ну, завжди так дуже... Добре. І тепер я пропоную бліц, невеличкий бліц для учителя і учениці. Ви допомагаєте малечі вивчати правила дорожнього руху, а от ми зараз хочемо подивитися, чи знаєте ви самі, наприклад, дорожні знаки, чи пам'ятаєте про них. Я зараз попрошу режисера виводити дорожні знаки і вас відповідати, а поліцію оцінити знання наших гостей. Будь ласка, що це за знак? Це знак дорожнього переходу, що можна переходити дорогу. Це знак підземного переходу, що треба спуститись вниз. Це знак дорожньої дороги для велосипедистів, що можна їздити на велосипеді. Це зона, де батьки можуть переходити дорогу з дітьми. Добре. Є ще у нас знаки? Ось цей.
Це знак того, що людина може переходити вже дорогу. Так, і ще один останній. Це надземний перехід. Аліно, ваш вирок. Ні, ну, в принципі, якщо взяти так по оцінці, то, чесно кажучи, поставила, ну, можна я так буду об'єктивно, да, так, судити? Будь ласка. Поставила б чотирку, чому? Тому що, по-перше, там житлова зона була, тобто, да, знак відразу, це так по пам'яті, що скажу. І те, що знак, груба помилка дуже, що не можна переходити там, де чоловічок зображений був, а саме це піша зона, саме це пішохідна зона, тобто там заборонено їздити саме велосипедистам, і там тільки піше транспортним засобом, особливо там заборонено їздити, тобто саме ця піша зона встановлена саме до Золотого пляжу, безпосередньо у міському парку відпочинку. Дуже часто поліцейські під час саме літнього періоду часу там штрафують водіїв, які собі дозволяють їздити. А скільки взагалі для пішоходів існує правил дорожнього руху? Відповідно, чесно кажучи, вам не скажу, скільки їх взагалі нараховується. Четвертий розділ визначає нас правила дорожнього руху, але порівнюючи із велосипедистами, розділ шостий, то набагато більше у пішоходів правил і обов'язків. А от щодо обов'язків і прав, що може, не може, повинен, не повинен? Ну, з приводу прав, відразу скажу коротко, з приводу прав там всього два права пішоходів. Це дуже просто. Перше, що він, пішохід, має перевагу під час переходу нерегульованого пішохідного переходу перед водієм, перед транспортними засобами. Да? І безпосередньо право має під час переходу на регульованому, саме на зелений сигнал світлофора. І має право подавати скарги до органів міської влади, обласної, з приводу дорожнього покриття. Це лише два правила, два його права. А з приводу того, що заборонено, ну тут дуже величезний перелік, мабуть, зупинюся на самому такому основному, що перш за все, коли переходити регульований чи то нерегульований пішохідний перехід, варто переконатися, що транспортні засоби зупинилися, і варто все-таки, це таке негласне правило, встановити зоровий контакт із водієм, тобто, що дійсно він зупинився, і потім переходячи без навушників, без інших якихось технологічних засобів, без телефонів, звичайно, так, тримаючи дитину за руку, велосипед в руках і притримуючись правого краю, безпосередньо переходячи на зебрі. І ви згадали штрафи. Так. Які штрафи існують для пішоходів? З приводу штрафів, 127 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення визначається у нас частиною першою. Це штраф всього-навсього 51 гривня, 3 неоподаткованих мінімумів. І ще ж, якщо, наприклад, пішохід в стані алкогольного сп'яніння, частина третя, то це 136 гривень у нас. Угу. А хто частіше порушує з пішоходів, діти чи дорослі? Скажу відверто, дорослі, звичайно, дорослі. А дитина, коли вже за ручку із дорослим, от коли веде і тяне цю дитинку, ну, автоматично порушує дитина, але дитинка ще не усвідомлює цього порушення. І, звичайно, відповідальність тягнеться на батьків чи на дорослого. Наш ефір добігає кінця, але наостанок у нас є ще запитання з Фейсбуку. Угу. Воно для вас, пані Аліно. Запитує Олег Фріз. Коли почнуть водії рухатися в місті зі швидкістю 50 км на годину, не розмовляючи по телефону та в тверезому вигляді? Так. Добре, дякую за запитання. Це три такі ми складові і основні, мабуть, дуже важливі проблеми. Зазначив пан Олег, наскільки так, я зрозуміла. Ну, це більше, мабуть, стосується все-таки не пішоходів і не теми відповідального пішоходу. Ну, з приводу швидкості. Да, в законі в нас прописано і по правилам дорожнього руху в містах це обмежена швидкість руху 50 км за годину. На жаль, в місті Чернігів, якщо ми говоримо, не встановлено відповідних відеокамер, які, власне, контролюються швидкісний режим, так і не стоїть руками. Це, власне, на власну безпеку водія і на його розсуд, так би сказати. Тому і поліцейські, так би сказати, не можуть притягнути до відповідальності, так як немає спеціального приладу для вимірів цієї швидкісті. Тому це тільки на розсуд водія і на його свідомість. Він має враховувати, що в місті все-таки безліч транспортних засобів, пішоходів, велосипедистів, маленьких діток. Це один момент. По-друге, з приводу телефонів. Так, дійсно, це проблема, величезна проблема. Патрульні дуже часто виявляють це все, але один такий момент, що має бути обов'язкова відеофіксація даного правопорушення. Тобто, якщо поліцейський зупиняє даного водія без відеофіксації, тобто просто він побачив, що він за кермом, ми не маємо юридичної сили притягти даного водія до відповідальності. Він відразу говорить, я не говорив, в мене просто рука біля вуха, там не було телефона. Тобто є різні такі зачіпки і різні такі, так би сказати, шляхи усунення цієї проблеми. Тому це те, що стосується. І третє, з приводу сп'яніння. Так? Патрульні, скажу так, що дуже контролюють цей процес. І з приводу як наркотичного, так і алкогольного сп'яніння, у нас порушення дуже часто, патрульні завжди реагують.
Зрозуміло. І наостанок запитання до всіх. Єлизавета, ви часто порушуєте правила дорожнього руху як пішохід? Намагаюся їх не порушувати, але іноді, коли щось важливе в телефоні, то відірватися тяжко. Юлія? Намагаюся себе контролювати. Намагаюся не поспішати, тому що розумію, це все ж таки моє життя, тобто я відповідальна сама за нього. Аліно? Так, ну я вам так скажу. Як пішохідно, я ж завжди, перш за все, я людина поза роботою, і, звичайно, я цивільна особа. Перш за все, я скажу так, що дуже коротко. Дуже коротко. Дуже коротко, що я іноді перехожу не на пішохідному переходу, але саме по узбіччям чи по лініях тротуару, що дозволено. Люди часто забувають, що можна саме так робити. Зрозуміло. Тобто ви зараз підказали їм, як можна робити. Так, звичайно, так це правило дорожнього руху, щоб вона, то вони думають, що вони порушують. Зрозуміло. І наостанок, дуже коротко, з якого віку, на ваш розсуд, це вже запитання до вчительки і до учениці, з якого віку треба вчити правила дорожнього руху? Мені здається, що це повинно, що діти повинні це вивчати з самого дитинства, щоб вони розуміли, та чим старші вони були, тим більше був він в них досвід. Бачите. Чим раніше, тим краще. Тобто, відповідно, діти вчаться у своїх батьків. Чому вони навчають, тому пам'ятовують ті діти. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. На жаль, час наш сплив. І я нагадую, що сьогодні ми говорили про всеукраїнську акцію «Відповідальний пішохід», до якого долучилися поліцейські та учні чернігівських шкіл в місті Чернігові. Ми говорили сьогодні про права та обов'язки пішоходів. Тож, будьте відповідальними і пам'ятайте про свої права, про обов'язки, про правила дорожнього руху, не порушуйте їх. І так само ми звертаємося і до пішоходів, і до водіїв. Будьте взаємовічливими на проїжджих частинах. На сьогодні все. В студії працювала Юлія Найда. На все добре.